3 метри завглибшки і десяток завдовжки. У Запорізькій області мати рила землю у бік тюрми, аби витягти сина з в'язниці. Під землею в сторону тюремного паркану 51-річна жінка викопала справжній підземний хід. Її викрили і не загратовували. Чи судитимуть наполегливу пані? Що штовхнуло її на такий крок і звідки такі інженерні здібності, з'ясовувала Ольга Павловська. Лопати, сокири, лебідка, копаниця із повним набором інструментів копачку підземного рова затримують на гарячому. Тунель мати рила у посадці якраз навпроти корпусу, де тримають довічно засуджених. Там відбуває покарання її син. До справи підійшла серйозно. Ого, глибина туди 3 метри, туди 10. Тут зазвичай нікого не буває. Здання заброшене, хто тут ходить? До корпусу, де саме тримають довічно засуджених, наче рукою подати, менше 100 метрів. Це, мабуть, менше 100. Щонайменше 3 тижні жінка рила цей підземний тунель. Складно і страшно, ви ж туди не пролізете. Клаустрофобія, це не любий, допустим, і зможе. Та ми таки спробуємо відчути. Зараз спробуємо спуститися в підземелля. До справи жінка підійшла ретельно. Драбина міцна, мабуть, вона витримає навіть такого кремезного чоловіка. Вогко та прохолодно. Тут наче в погребі. І врешті я на 3-метровій глибині, далі хід в бік в'язниці. Сидячи я вже не пройду, лише лежачи. Жінка сама змайструвала прилад, аби йти вглиб. Спеціальний візок, така як фанера, з маленькими колесами, щоб вона отлягала і їхала вона туди. Усю землю ще й виносила самотужки і ховала. Тут ціла гора. Тон 3, мабуть. Та жінка після затримання на волі. Впізнаємо її по оперативних світлинах. Удає, що це не вона. Перший раз слышу. А кого ви ищете, я не можу зрозуміти. А що, на лбу написано, або що, не розумію? Та власниця хати, яку винаймала жінка, підтверджує, саме вона приїхала визволяти сина аж з Миколаєва. Каже, жоден з сусідів аж до самого затримання нічого не підозрював. Знаю, що вона з Миколаєва зняла дім наліто. Сказала, що поближе до сина, щоб передачки носити і тому подобне. Ця хата за 2 кілометри від в'язниці до місця підкопу. Жінка діставалася на електросамокаті, аби про її план ніхто не здогадався. Та чи покарають її за це, суд вирішуватиме. Нині вона на волі. Саме незакінчений замах на вчинення втечі з місць позбавлення волі. Наразі досудове слідство триває. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Відомо, що її 32-річний син засуджений за вбивство з особливою жорстокістю і провести за ґратами має решту життя. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Запоріжжя, Спецкор 2+2.